Олег Ляшко, Радикальна партія. Від імені мільйонів українських селян я звертаюсь до вас, шановні народні депутати, невідкладно прийняти закон і заборонити використання пальмоолії в молочних продуктах. Пальмоолія – це знищення здоров'я українців, це величезні збитки для українських селян, тому що виробники так званої молочної продукції бодяжать туди замість українського найкращого молока, бодяжать туди пальмоолію, потім труять наших дітей, наших громадян, заробляють на цьому надприбутки, і немає внаслідок цього ціни на молоко, тому що замість молока продають продукти з пальмоолією. 3 роки відповідний законопроект зареєстрований в Верховній Раді. Лобі, яке сидить тут у парламенті, блокує його прийняття, тому що на здоров'ї українців заробляють надприбутки. Замість того, щоб дати реальну, справжню ринкову ціну на українське молоко, щоб українські селяни могли себе годувати, влада приймає закони, щоб заборонити купляти у селян молоко, натомість травлять нас так званою молочною продукцією із вмістом пальмоолії. Тому якщо ви дбаєте про майбутнє української нації, про здоров'я українців, у першу чергу дітей, ми вимагаємо від вас, від аграрного комітету, негайно розглянути наш законопроект про заборону пальмоолії, винести його наступного тижня до зали парламенту, заборонити використання пальмоолії в молочних продуктах. Це дасть можливість більшої реалізації молока українським селянам, дасть реальну ціну на молоко, а головне – це збереження життя і здоров'я українців. Той, хто дозволяє продавати пальмоолію, я вам скажу, 2 тижні ви поїсте пальмоолію і винесуть перед ногами на кладбище. Так себе ви не травите, а українців травите. Геть пальмоолію з України.